Вітаю усіх, хто завітав на мій рукодільний канал. Мене звати Олександра. Сьогодні 4 березня, на дворі сонячна погода, і я б хотіла показати рукодільний процес з вишитої марки Зіни Крамер тюльпани. І далі бачимо недошите моє панно від Ані Крафтвей. Сьогодні хочу показати вам свої рукодільні будні, свій рукодільний куточок, верніше його частинку. І я дещо тут придумала. У мене ось в цій скринці лежать нитки муліне, які я придбала на секонд-хенді. І так як я в цю скриню не дуже часто заглядаю, я б хотіла їх перекласти в іншу. Так як моя мама займається теж рукоділлям, принаймні свій час займалася, вона швея за професією, то хотіла би показати, що я знайшла вдома ось таку радянську скриньку. У нас їх 2 штучки. Я ось знайшла одну з них, почистила, зараз ще приведу її до ладу, бо трошки брудна. І ось сюди я хочу поскладати нитки, які я знайшла на секонд-хенді, якими я не часто користуюся, бо цю я скриньку хочу використати про дещо інше. Мої запаси все зростають і зростають. Мені хочеться акуратності, порядку, організації. Я це дуже люблю. І мені так легше організовувати свій простір. Ну і, звісно, хочеться зробити це все естетично. Тому зараз разом з вами будемо вкладати в цю скриню нитки, які я придбала на секонд-хенді. Так як вона вже старенька, радянська, треба привести її до ладу. Так, нехай трохи просохне. Я розберу тут те, що в мене є. До речі, це дуже класна тарілочка, я купила її в Закарпатті. Тут я зберігаю деякі свої прикраси, можете поглянути. І взагалі, отакі от тарілочки, я бачила колись і в English Home, їх теж можна використовувати в рукоділлі. Класти сюди, наприклад, у мене є гольничка, ось так, як підставочку можна покласти, або ось таку трохи меншу, теж доволі гарно виглядає, так, в таких тонах. Ну, хто як захоче. Я використовую як прикраси, мені так зручно. Поки що тут все складу, щоб не заважало. Потім якось покажу вам огляд свого рукодільного столика, тому що є багато чого показати. Дуже подобаються мені ці скриньки. Замовляла їх в Aesthetic Home. І тут я також зберігаю багато чого рукодільного. Тут в основному марки. Якось проведу огляд, щоб вам було цікаво. Ну, тут теж ниточки від мережки, які подаровані, і теж намотка ниточок, якихось залишків, ще якісь, ну, такі. Щоб ви розуміли, дуже люблю порядок і організацію. Тоді мені легше так, знайти, що мені треба. Так, ось ця прекрасна, чудова коробочка, скриня. Замовляла я її в 2022 році у лавки Родзинки. Це Алла. Вона з Тетеєва, Київської області. Робила на замовлення вона ось цю скринічку. Так. Ось вона така. Тут я купила ці нитки. Я так розумію, що вони китайські, вони були в звичайному пластиковому контейнері. Мені це не подобається. Стараюся від пластика відмовлятися в житті, в принципі, як вдається, як виходить. Ну і в рукоділлі це точно. І ось такі нитки, вони намотані на таку
все ж таки пластиковою вінкою, і ну, є не всі кольори, хоча дуже красиво за кольором. Вони матові, я так звернула увагу, вони не виблискують, бо коли я шила гольничку від Just фіалку, у мене був підбор ниток з цієї серії і підбор ниток ну, звичайних DMC, які я купувала в мережці, або які в мене були запаси, то ці ниточки не блищать, матово лягають. Звісно ж, наші сучасні DMC, вони дуже класно переливаються. Мені це більше подобається, чим це. Цими я планую користуватись не так часто, тому хочу звільнити собі цю скриньку, щось туди класне організувати. Так, наша скриня ця висохла. В принципі, не повинно вже ніякого мотлоху бути. Вже можна потихеньку скласти. Отже, складаємо разом. Я сама люблю спостерігати процес складання ниточок. Зараз наведу тільки фокус. Щоб гарненько вам було видно. Стану з цього боку. Ну, отже, поїхали. Не знаю, що в мене з цього вийде, ну, буду старатися. Теж буду старатися складати за кольорами. Так, знову ж таки, трохи далі. Трохи далі, щоб вам було добренько видно. Отже, ми склали нашу коробочку, а ось ця у нас залишиться до кращих часів. Я ще подумаю, чим її заповнити. От, тепер вертаємо все назад, так як воно у нас стояло. Ой, вже поспішила. Тепер ще хотіла би дуже коротко показати вам те, над чим я зараз працюю. Це ось така марочка від Зіни Крамер. Зараз фокусування, яка вже дошивається небо. Ось я маю закінчити. І думаю, що сьогодні буде ще бекстіч на оцих на оцих тюльпанах, бутонах. Так. І ще одне панно весняне від Ані Craftway. Я тут дошила ромашечки. Ще маю фрузелки накрутити ось тут. І зробити трояндочки ось тут. От, ближче покажу вам. Насправді, дехто боїться гладі, але це не так уж і складно. Головне зрозуміти техніку і нахил, як от щодо цих листочків, наприклад, як викладати нитку і під яким нахилом. І доволі дуже класно і гарно виходить. Ще залишилось мені надпис зробити охайним, тоненьким. Тут бачимо, теж використовуються фрузелки. Така собі творча робота. Дуже подобається це панно. Я його повішу над столом. Це сезонне, буду змінювати по сезону. Нарешті у мене вже є 4 таких сезони. І я зазвичай, коли сезон змінюється, то змінюю і панно. Так, отже, ось такий мій рукодільний куточок. Я планую більш детально показати його, адже є що показати, як все організовано, що лежить, які запаси, які аксесуари, дрібнички – це все для мене важливо. Отже, я думаю, вам буде цікаво. Дякую, що переглянули моє відео, що були зі мною ці декілька хвилин. Буду дуже чекати ваші вподобайки, лайки, вподобайки, так.
і, якщо можна, ще коментарі. Ось це таке моє ще підвіконня. Дякую вам за увагу. На все добре. Па-па.